Нові подробиці у розслідуванні щодо резонансної ДТП на Старобуксівській трасі, де загинула ціла родина. Ексклюзивний матеріал від Катерини Бруснікіної. Чотири пріоритети в роботі Національного банку. Новий очільник НБУ Кирило Шевченко дав першу прес-конференцію після призначення. Національний банк працює виключно в межах політики макроекономічної стабільності. Важлива подія на Шулявці. Там вкладають верхній шар асфальту. Не пропустіть інформацію, коли частково обмежать рух транспорту. Щодо стану, технічного стану покриття, то на сьогодні воно обстежено, ніяких пошкоджень не виявлено. Летючу тарілку на Либідській відновлюють. Архітектурний феномен початку 70-х років отримає нове життя. Ну, ви знаєте, я вже давно цим зданням живу. Чотири пріоритети в роботі Національного банку. Про них розповів новий очільник фінустанови Кирило Шевченко на першому брифінгу перед журналістами. Серед них – реальне відновлення кредитування. Тут завдання полягатиме в спрощенні вимог для сумлінних позичальників. Наступне – зниження рівня поганих кредитів у банках, тобто таких, які неможливо повернути. Збереження макроекономічної стабільності та продовження співпраці з міжнародними партнерами. Тобто МВФ і Світовим банком також у пріоритеті. Серед іншого, відповідаючи на запитання щодо емісії гривні, голова Нацбанку запевнив, поки що причин для ввімкнення друкарського верстата регулятор не бачить. Сьогодні Національний банк працює виключно в межах політики макроекономічної стабільності. Все, що стосується роботи Національного банку в межах цих показників, залишиться незмінним. Резонансна аварія сталася по обіді на проспекті Перемоги. Поблизу станції метро Берестейська водій Мазда в'їхав в опору шляхопроводу. Є потерпілі, крім поліції та карети швидкої, на місці працювали і пожежники. Як з'ясувалося, автомобіль спалахнув. Гасити полум'я першими почали водії, які проїжджали повз. Нові подробиці щодо смертельної ДТП на Обухівській трасі, де загинула ціла родина. Підозрюваний та чоловік власниці «Мерседеса», ймовірно, давно знайомі. Саме тому авто ніхто не замикав і ключі не ховав. Це з'ясувала наша Катерина Бруснікіна. Минув уже тиждень після смертельної трощі. Дізнання тривають, а підозрюваний перебуває під вартою. Ну і просто зараз з нами на прямому зв'язку перебуває наша експертка Катерина Бруснікіна. Катерино, вітаю. Добрий вечір, глядачі, і вам студія, колеги. Отже, щодо цього «Мерседеса» і Антона Жилепи, якого підозрюють в тому, що він був за кермом. Отже, чи він був саме за кермом, чи хтось інший? Слідство встановило якусь істину зараз? Ну, наразі слідство ще триває, і вочевидь перед ним постане дуже багато дуже важливих запитань, без яких неможливо буде надати суспільству відповідь, яка його влаштує. Я почну з того, що весь минулий тиждень ми говорили про те, що дуже дивним, що з цього містечка змогла виїхати автівка, і не зрозуміло було, де вона знаходиться. Сьогодні ми остаточно почули від, скажімо так, близького кола оточення пана Нікітіна те, що автівка дійсно стояла на території домоволодіння, і в зв'язку з цим ключі знаходилися в ньому всередині. У той час, коли приїхав Жилепа, вочевидь, він приїхав, як ми дізналися, туди на таксі, його там не чекали, подружжя збиралося кудись їхати, ну от, власне, виникла така ситуація. Далі відбулися якісь події, їх встановлює слідство. Ми знаємо, що вночі того дня, коли 14-го, здається, коли обирали запобіжний захід, вночі були проведені обшуки, і подружжя Нікітіних нібито співпрацює зі слідством. Отож, перше запитання, ми вже відповідь на нього отримали. Ну, щоправда, подивимося, остаточним воно буде лише вже в суді. Що відомо нам, знову ж таки, з джерел? Те, що я хотів лише уточнити, тобто версія про те, що автомобіль викрали, вона не працює зараз вже? Ну, вочевидні. Хоча я знаю, що пан Нікітін все ж таки наполягає, що в той час, коли Жилепа узяв ключі, завів авто і виїхав з їх домоволодіння і перетнув два шлагбауми на території, вони нібито про це не знали.
Пан Нікітін, вчора... я перепрошую, я просто уточнення вношу. Пан Нікітін – це той самий чоловік, власниця Мерседеса. Так. І от з джерел нам стало відомо, що вже невдовзі, за аналогією, якщо пам'ятаєте, ДТП з Зайцевою Дроновою, спочатку підозрювали лише її, далі у справі з'явився другий фігурант. Так от з наших джерел відомо, що невдовзі пану Нікітіну, не власниці, а саме Олександру, слідство і нібито за вказівки готується, вказівки зверху, готується оголосити підозру за частиною 287, частина друга, здається, це надання права керування особі у стані алкогольного сп'яніння. І якщо от слідство доведе, що дійсно за тих умов, за тих обставин, коли Жилепа заволодів ключами від автівки і спокійно сів та поїхав, Нікітіни не могли цього бачити, ну, можливо, тоді їх захисту, впевнено, він буде професійний, вдасться, ну, можливо, якось їх, скажімо так, від цієї статті вберегти. Але поки що це лише версії, ми продовжуємо за цим стежити, подіями, розвитком. Також дуже багато запитань, і це вже нагально. Безумовно, вся родина загинула, це лихо, але питання в тому, що наразі перед слідством буде стояти питання ще й проведення фахової системної трасологічної експертизи, аби для того, аби встановити, які ще автівки експертиза, я перепрошую, це правила дорожнього руху. Катерина, це слідчий експеримент мається на увазі, експертиза, яка буде проводитись, адже Антон Жилепа, як ми знаємо, взяв всю провину на себе, ну, тобто він це визнав. Ну, розумієте, за новим кримінальним кодексом особа сьогодні визнає, завтра не визнає. Якщо, наприклад, справа дійде до розгляду в суді по суті і він відмовиться від усіх попередніх тверджень своїх свідчень, даних на досудовому слідстві, а суд має зобов'язаний встановити істину. І от ви правильно абсолютно згадали про слідчий експеримент. Ми будемо обов'язково стежити і спробуємо дізнатися найпершими про дату і час, адже поясню, чому це важливо. Люди, які користуються цим напрямком, ну, кажуть, це буде очередний колапс, адже слідча дія за законом має проводитися за участі підозрюваного в той же день і в той же часовий проміжок, коли сталася сама автопригода. Це мова йде про неділю з 17 до 19. Ну, орієнтовно, зазвичай це займає 2 години. Ну, принаймні, так мені сказали експерти стосовно безпосередньо цієї справи. Тож я закликаю глядачів стежити за анонсами новин на телеканалі «Київ». Ми обов'язково спробуємо завчасно про це дізнатися і попередити, ну, безумовно, бути присутніми, адже дотепер не знімається запитання у зв'язку із чим їхав з таким поспіхом Жилепа. За чим його посилали, що він віз, ну, поки що ці питання не знімаються. Дуже дякуємо за таку розгорнуту інформацію. Катерина Бруснікіна щойно розповіла свіжі подробиці, ексклюзивний матеріал, фактично, про останні новини щодо смертельного ДТП на Старобухівській трасі, що сталося тиждень тому і забрала життя цілої родини. Ну, ми рухаємось далі. Так, я, власне, продовжу трошки цю тему. Дороги, що ведуть до елітних заміських маєтків столичних можновладців, вже багато років є дорогами смерті для звичайних українців. Отак на Старобухівській трасі люди гинуть під колесами лексусів чи рейндж-роверів на пішохідних переходах, або ж дістають смертельних травм у лобових зіткненнях. І у кожної з таких автопригод своя сумна історія. Утім, фінал завжди однаковий. Розслідування закінчується нічим. Листопад 2003 року. На 25-му кілометрі траси Київ-Обухів Мерседес-Бенц збив 20-річного чоловіка. ОМВС одразу заявили, пішохід перетинав дорогу у невстановленому місці. За кермом авто був тоді народний депутат Леонід Черновецький. Вже за рік справу закриють, а поновлять розслідування аж 2008-го, коли Черновецький стане мером. Та розслідування так нічим і не закінчиться. Справу закриють через відсутність складу злочину. Квітень 2003-го. На столичному шосе, що веде до Конча-Заспи, Мерседес на смерть збив 11-річного хлопця. Школяр намагався перейти дорогу, а світлофор не працював. Підліток потрапив під колеса. Згодом з'ясувалося, автівка належить правексбанку того ж Леоніда Черновецького. Однак депутат запевнив,
Ця машина обслуговує фінустанову, а не його особисто. Двічі майже на тому самому місці гинули пішоходи під колесами автомобілів Олександра Омельченка. У 2009 році він наїхав на 48-річного будівельника з Кіровоградщини. Згодом міліція справу закрила, а сам Омельченко допоміг грошима родині померлого. Вже у 2015 році на цій же трасі, вже під колесами водія Омельченка, загинула 30-річна жінка. Порушник з місця ДТП утік, але згодом повернувся. Це дало підстави вважати, ніби за кермом був не він. Водія тоді затримали. Грудень 2012-го. На тій же Обухівській трасі біля села П'ятихатки Костянтин Меладзе на «Лексусі» збиває 30-річну жінку. Композитор узяв на себе утримання дітей загиблої та відмовився від участі у низці проєктів. Родичі заявили, що претензій до нього не мають, тож справу закрили. Березень 2013-го. Неподалік тренувальної бази «Динамо» у лобовому зіткненні рейндж-ровера та «Жигулів» гине 19-річна киянка, що перебувала на п'ятому місяці вагітності. Її чоловік з травмами потрапляє до лікарні. Кермувальницею позашляховика виявилася дружина футболіста Сергія Реброва. Вона, як і водій ВАЗу, стверджували, що на зустрічну не виїжджали. А у міліції заявляли, ніби шукають нових свідків. Згодом дружина футболіста переїхала жити за кордон. Ірина Винокурова, телеканал «Київ». Кам'яна стела у вигляді зім'ятого аркуша паперу. Такий пам'ятний меморіал відкрили на вшанування загиблого Павла Шеремета. Сьогодні виповнюється 4 роки відтоді, як підірвали автівку, в якій їхав журналіст. Машина рвонула на перетині вулиць Івана Франка та Богдана Хмельницького. Саме там і встановили пам'ятник. Його автор – відомий український скульптор Назар Білик. На зім'ятому аркуші лише ім'я та прізвище журналіста і дата смерті. Павла Шеремета вбили у 2016 році. Вибухівку, за версією правоохоронців, підклали під автомобіль і активували дистанційно. Розслідування злочину затяглося, а коли у грудні 2019-го взяли під варту підозрюваних, то це викликало хвилю обурення у суспільстві. Усі троє затриманих – патріоти і учасники війни на Донбасі. Дитячий хірург і волонтерка Юлія Кузьменко, військовий музикант Андрій Антоненко і медсестра Яна Дугарь. Усі вони заперечують свою причетність до вбивства. Адвокати неодноразово демонстрували докази їх непричетності до злочину, зокрема, невідповідність у зрості підозрюваних і тих людей, які зафіксовані на камерах спостереження. Це відео подають як головний доказ обвинувачення. Наразі Кузьменко та Антоненко перебувають під вартою, а Яну Дугарь відпустили після того, як за неї внесли заставу. Важлива подія на Шулявці. Там вкладають верхній шар асфальту. Покриття уже встелили на з'їзді та на виїзді. У дирекції будівництва шляхово-транспортних споруд міста Києва зазначають, що сьогодні з 21 до 24 години на цих частинах дороги частково обмежують рух транспорту. Водіям слід бути обережними, щоб уникнути аварійних ситуацій на дорозі. Що відбувається зараз на цьому відрізку дороги, розкаже Олена Бучацька. Асфальтування на з'їзді і шляхопроводу в напрямку проспекту Перемоги на Святошин та на виїзді із проспекту Перемоги на вулицю Олександра Довженка уже завершили. Наразі встановлюють електроопори. Ввечері після 21-ї тут наноситимуть дорожню розмітку. Сьогодні машини вже їдуть, керуються саме знаками, які регулюють там дорожній рух в зазначеному вузлі. Але технологічно дорожню розмітку можливо наносити лише після 2 діб, після влаштування асфальтобетонних покриттів, тому що вона просто жовтіє. Після того працівники влаштовуватимуть верхній шар уже на самому шляхопроводі. Водіїв-дорожники попередньо повідомлять про такі роботи. Щодо пошкодження асфальтного покриття, про яке активно обговорюють у соцмережах, це фейк. На щастя, асфальт застиг і його не зіпсували. Щодо стану, технічного стану покриття, то на сьогодні воно обстежено, ніяких пошкоджень не виявлено. Але якби, ну, хотілося б сказати, що всі автомобілісти, мабуть, у нас вимагають якби європейського підходу до будівництва доріг, європейської якості цих доріг. Але, на жаль, не всі автомобілісти мають європейське виховання, тому порушують правила. Після реконструкції
реконструкції усієї розв'язки дорожники приступлять до облаштування придорожньої території, зроблять велодоріжки, встановлять лавочки та здійснюватимуть озеленення. Летючу тарілку на Либідській відновлюють. Архітектурний феномен початку 70-х років отримує нове життя. Як же тривають реставраційні роботи, дивіться далі. Літаюча тарілка – саме таку назву здобула ця споруда у народі за роки свого існування. Вона могла стати однією з головних архітектурних перлин міста Києва, але не судилася. Ще донедавна вона виглядала зовсім покинутою та забутою. Та, на щастя, з'явилися ті свідомі громадяни, які вирішили повернути красу забутій гордості Києва. Тарілку побудували 1971 року за проєктом відомого архітектора, художника, поета і композитора Флоріана Юрєва. За неї автор отримав нагороду за новаторство в архітектурі. Він намагався реалізувати задумане ще в 60-х. Але радянські архітектори, а особливо ж партійна верхівка, були проти. Ця будівля викликає спротив уже 50 років. Я готував цей проєкт ще у 60-ті роки. Його особливістю повинна була стати унікальна світломузична зала. Зрештою, реалізувати проєкт акустичної зали, заради чого і створювалась тарілка, Юрєву так і не дали. Замість світломузичних установок її оформили фресками у жанрі соцреалізму. Після відкриття будівля перейшла до Інституту науково-технічної інформації, який тривалий час не мав свого приміщення. У 1990-х споруда почала занепадати. Фасад облуплювався, комунікації виходили з ладу, кімнати порожніли. Господарям бракувало грошей на ремонтні роботи. 8 років тому керівництво інституту вирішило передати будівлю фонду держмайна, бо вона стала непридатною. Ну, от посмотрите, во що його превратили. Ось тут повинна була бути світоустановка, світомузикальна установка. Вони тут наліпили якусь фреску. Я задумав этот зал как концертний світомузикальний. І от тут повинні були бути установки, тут центральний пульт. Видите? То же самое. А сколько мне стоило крови, чтобы вот это осуществить? Рятувати споруду взявся Віталій Молочко. Саме завдяки йому вона повернула собі первісний вигляд. Ну, ви знаєте, я вже давно этим зданием живу. Я згруппировал своїх знайомих, друзей вместе з Флоріаном Ілічем. Решили покрасить його унікальне детище, этот концертний зал, тарілку. Пам'ятник совєтського модернізму. Пан Віталій переконаний, якби зараз не розпочали відновлення тарілки, цей зразок модернізму ми могли б втратити назавжди. За 5 років купол достатньо серйозно проржавів, і ми не хочемо просто втратити цей унікальний експериментальний фасад. І ржа. Це нині головна проблема фасаду. Наразі споруду винаймає компанія «Альдо», безпосередньо пов'язана із забудовником «Ocean Mall». За угодою орендар має право поліпшувати об'єкт, але проводити капітальну реконструкцію або зносити – ні. Пан Віталій каже, що досі компанія не виділяла для активістів жодної фінансової допомоги. Проте вони не засмучуються і вже найближчим часом планують завершити усі роботи з відновлення тарілки. Я думаю, ми через неділю зможемо вже лицезреть новий вид, який обретет всіми любима наша тарілка. На відкриття оновленої тарілки обіцяв приїхати і її автор – Флоріан Юрєв. Знаєте, тут вже 90 років, і у нього неізлічима болезнь. І дійсно нам, його друзям, можна так сказати, це наша первостепенна зараз задача. Хоча б перед окончанням його життя показати, що його дітище відновлено. Тарас Федірко, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ». Ну, зараз, Олена, моя улюблена рубрика. Я завтра буду і сьогодні буду знати, наскільки градусів налаштовувати кондиціонер. Детальна погода від Олександри Хали. Я знову вітаю вас. Отже, продовжимо наші синоптичні новини. Отже, нагадую, що зараз у столиці спостерігається така дуже тепла погода. Стовпчики термометрів у місті наразі фіксують 23 градуси із позначкою «плюс». Вітер переважає північно-східного напрямку. Він зараз зовсім послабшав і його швидкості є зовсім невідчутними. І сьогодні забезпечувало таку погоду поле підвищеного атмосферного тиску, що розташовується вже декілька днів поспіль
поспіль над Україною. А от у наступні дні до кінця тижня температура у столиці коливатиметься. Так як вже з середини тижня ми очікуємо надходження холодного атмосферного фронту. І як бачимо, температура повітря у четвер знизиться до 23 градусів. Проте це похолодання не триватиме довго. Що ж до опадів, то як бачимо, у наступні дві доби у Києві будуть спостерігатися невеликі короткочасні дощі, подекуди з грозами. Врешту з часу у Києві буде суха погода без опадів. Якщо поглянути на карту розподілу температури у Європі та Україні, зокрема, то ми бачимо, що зараз Центральна Європа охоплена більш прохолодними повітряними масами. Що ж до України, то зараз до нас вже надходять тепліші повітряні маси, тому і температури наразі є доволі високими. Ну, якщо поглянути на детальний розподіл температур по центральній Україні, то ми бачимо, що найвищі показники спостерігаються у Києві – 28 градусів із позначкою «плюс». Трішки нижчими вони є у Полтаві та Черкасах. Ну, і найпрохолодніше зараз у Чернігові – 24 градуси тепла. Детальний розподіл температур по районах столиці показує нам також невеликі коливання. Як бачимо, більш високими показники температури є у центральній частині міста, де зосереджена велика кількість автомобілів, і трішки прохолодніше на околицях столиці та у приміській зоні. Ну і наостанок традиційний прогноз погоди на наступні 7 днів від синоптиків Українського гідрометцентру. Як бачимо, у наступні дві доби спостерігатиметься у Києві можливі невеликі короткочасні дощі. Завтра вони розпочнуться у післяобідні години з продовженням в нічні години середи. Врешту з часу у Києві буде сухо. Що ж до температури, то вона коливатиметься. У наступні дві доби її показники будуть вищими, потім ми очікуємо нетривале похолодання. І спекотна погода повернеться у наступні вихідні. Як бачимо, і знову становитиме 28, навіть 29 градусів із позначкою «плюс». Тобто погода буде доволі мінливою та загалом комфортною. Ну і наразі в мене все. Бажаю вам насолоджуватися всіма проявами цієї чудової літньої погоди. До зустрічі у наступних випусках. Олена, я ще мрію, що в нас буде колись і астрологічний прогноз. Цей ретроградний Меркурій о 10-й вечора буде. Ну, ти можеш мріяти і надалі, а, власне, наразі це всі новини, які ми збирали для вас, шановні телеглядачі, протягом сьогоднішнього дня. Завтра о 7-й ранку приєднуйтеся до програми «Ранок по-київськи». Ну, а підсумки першої половини дня для вас підбиватимуть наші колеги Лілія Гулей та Олеся Кобзар, тож не пропустіть. А вже о 21-й годині дивіться підсумковий випуск «Київ-Ньюзрум». І поки шукайте більше новин на нашому порталі «Київ.Медіа». До зустрічі!